Процедура складається з двох етапів – обстеження зовнішніх мереж та внутрішніх. Слюсарі перевіряють з'єднання, вентилі, засувки газовим аналізатором. У випадку витоку газу прилад подає звуковий сигнал та відображає дані на дисплеї. В даному випадку в негідність прийшов ущільнювач. Проблемне місце опалюють газовою горілкою, знімають шар фарби, роз'єднують, замінюють ущільнювач та закручують назад. Після чого перевіряють аналізатором та оприскують спеціальним розчином. Мешканців заздалегідь повідомляють про проведення даних робіт оповіщеннями на дверях під'їздів. Інші працівники обходять квартири. Ми зробили тільки що контрольну оприсовку стояка. Ну, вже іншого стояка. Тільки у нас плита не дозволяла, ми зробили це через двоконтурний котел. Все, газ пустили, я провірив на утечку. Напарник внизу закрив на стояк кран. Я у хаті накачав його воздухом на манометрі. І ви б самі бачили, що він стояв. П'ять хвилин стояв і не падав. Я вдячний, що є така служба, яка слідкує за цим всім, тому що газ – це небезпечно. Я всім людям, советую, щоб від цієї функції не відмовлялися. Я думаю, життя цінніше, ніж гроші. Я так думаю. На кожному газовому стояку слюсарі заходять до квартири та опрасовують систему. Провели опрасовку, записуємо відомості перевірки газопроводу та герметичність манометром під тиском 500 мм водяного стовба. Падіння тиску не більше 20 мм водяного стовба протягом 5 хвилин. Все. Підпис абонента, номер квартири. Такі роботи є обов'язковими. Регламентовані вони законодавством з вересня 2023 року, говорить начальниця прес-центру Миколаївської філії газомережі Ірина Крісанова. Нами на сайті Миколаївської філії газмережі розміщено графік проведення технічного обслуговування. Це не лише Миколаїв, це Первомайськ, Баштанка, Вознесенськ. І у цьому переліку споживачі можуть знайти свій будинок та подивитися, коли заплановано проведення технічного обслуговування. А також НКРЄКП затвердило методику розрахунку за цю послугу. Це оплачується одноразово, один раз на 3 або 5 років. Розраховується вона відносно протяжності газопроводів та кількості відключаючих пристроїв, які необхідно обстежити при проведенні таких робіт. Після технічного обслуговування на сайті підприємства публікується акт, відповідно якого формується платіжка, говорить Ірина Крісанова. В разі виявлення несправностей ремонт відбувається коштом мешканців. Незначні дефекти ліквідовують співробітники філії газомережі під час обстеження. Станом на 1 квітня працівники Миколаївської філії газомережі обстежили понад 30 будинків. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.